Отже, друзі, доброго ранку. Ми повертаємося у нашу ранкову студію. І сьогодні, як завжди, будемо говорити про корисне. А саме про наші посмішки і про зуби. Поки Макс не забрав собі цю щелепу назавжди, я пропоную представити нашого ранкового гостя. Сьогодні у нас стоматолог Артур Шишкін. Ми поговоримо все ж таки про найрозповсюдженіші проблеми з зубами і як з ними боротися. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, привіт, друже. Дякую, що ти сьогодні з нами. Таран, у тебе є одне запитання, ти хотіла запитати? Так, у мене є одне запитання. От найголовніше, з чим зараз найчастіше зіштовхуються люди, коли до вас звертаються? Діти і дорослі. От яка проблема найрозповсюдженіша? Найрозповсюдженіша – це карієс між зубчиками. Ага. Вона займає 80% звернень пацієнтів з карієсом. А він виникає через те, що ми неправильно чистимо зуби, чи якісь ще є додаткові причини? Так, у великій кількості людей звичка, що щітки і пасти досить для того, щоб якісно чистити зуби. Але, на жаль, цього не досить. Ще треба міжзубні йоршики, флос і ірригатор. О, Боже. Без до цього життя не готував. Так, да, тому що в нас характер харчування дуже змінився, у нас багато м'якої їжі. І ця м'яка їжа якраз застрягає між зубчиками, куди щітка не дістає. Яка б не були б які тонкі ворсинки, вони не дістануть до щільного контакту. І ось там якраз забивається їжа, вона змінює, плівка така є на поверхні, пелікула називається. Вона її руйнує, і потім руйнує зубчик, і потім з'являється каріс. І найгірше, що частіше за все каріс з'являється одразу на двох зубчиках. І за того, що вони щільно один до одного, і коли кажуть, вам треба полікувати зубчик, там оцей, контактний каріс. Тільки заходимо туди, прибираємо і бачимо на сусідньому зубі знову каріс. Вже. Ну, то вже є. І треба його знову лікувати, тому що з цього боку зручніше вже полікувати. Угу. Тобто, взагалі, а от чим може бути шкідливий каріс, так, якщо ми там, ну, одразу не звернемося вчасно до лікаря, не почнемо вчасно лікувати? Каріс, велика вирогідність ускладнень зубчиком, це є розвиток карісу. Тобто спочатку каріс, потім він переходить до нерва, потім з'являється так назване захворювання, як пульпіт. Тобто захворювання, коли нерв болить, коли людина тільки думає про те, як вилікувати зуби, де найближче знайти лікаря-стоматолога. Потім переходить інфекція далі в кістку, там розвивається так називаємий періодонтит. І потім, якщо нічого не зробити, скоріш за все, видаляється зубчик. Ой-ой-ой. Слухай, а є такий міф, що неправильний прикус, він може шкодити поставі. Це правда чи ні? А вже ж правда. І якісні лікарі-ортодонти, які перед тим, як консультувати людину, вони не сядять його одразу в крісло і кажуть, відкривайте рота. А вони кажуть, поверніться, будь ласка, я зараз подивлюся. Дивляться на статуру людини, а потім тільки, коли дивляться на те все, відкривайте, будь ласка, порожнину рота, і ми подивимося, що у вас. Це все відносно, тому що наше тіло любить стабільність, да, стабілізацію. І якщо людина трошки викривлена, скоріш за все, вона буде на інший бік жувати більше. Так. Ого. І тут м'яз буде, наприклад, вона трошки завалена права частина, і вона більше буде жувати на ліву частину, тому що тут були м'язи більш напружені, і м'язи хочуть трошки вирівняти це. Це нормальна ситуація. Тобто, якщо помічаємо, що жуємо більше на одну сторону, потім перекидати їжу і на іншу, так? Чи як? Так, це, наприклад, не знаю, як при бігу. Якщо людина бігає з телефоном чи з пляшкою якоюсь в правій руці, в неї буде боліти ліве коліно. Ага. І так навпаки. Цікаво. Ну, тобто, це нормально і це правильно. Ну, наш організм, він дуже розумний. Це ми більше за все йому шкодимо всякими там речами. Але якщо в людини неправильний прикус, треба якомога раніше його, не те, що зробити в нього ідеальне, рівне, як Голлівуд, але треба зробити, щоб йому було зручно, і в нього аж постава трошки зміниться. І це правильно, це нормально. Таран, а ну дай мені, будь ласка, щелепу сюди. Ти будеш чистити зуби? Слухай, ні, я знаю, що... Ну, насправді так. Я знаю, що от у людей досить таки поширений стереотип, що ось зуби потрібно чистити ось так. Так. Але це шкодить зубам. А вже ж, шкодить і стирає емаль. Стирає емаль. Так, а для того, щоб уберегти зуби, як правильно чистити зуби? Так. Покажи. Так, зараз майстер-клас і уважно дивимося. Так, будемо робити так, як зазвичай роблять люди, тобто чітко ось так тримати. Починаємо з верхнього краю, чітко доносимо під 45 градусів між ясними і зубчиком і робимо вигрібаючі рухи. На верхні щелепи зверху вниз, на нижні щелепи знизу вверх. Ось такі от. І це найкорисніше, тому що якщо ось так от робити, ось тут найтончіша емаль, ближче до шийки зубчика,
І вона просто при таких рухах може стиратися. Тим паче, що якщо пацієнти ще неправильну щітку вибрали для себе, більш жорстку, тому що вони думають, що вона якісніше чистить. Тобто жорстку не можна. Ні, вона чистить ще гірше, і вона ще більше руйнує ясно, тому що вона їх травмує. Угу. Щонайменше купуйте завжди середньої жорсткості щітку. Угу. І ще одна помилка, коли люди чистять ось так. Так. Ось так намагаються. Так неправильно чистити, тому що тут є ось такий ізгиб, так. І виходить, що ось так щітка просто не дістає до зубчиків. Ага. І тут більше за все відкладається зубного наліта і камінь. Угу. Треба тільки у цих двох місцях переводити щітку з горизонтального в вертикальне положення і ось так чистити. Ага. І ось тут, ось так от чистити. Зараз переведу. Ось так от. Угу. Ось так от, по всій поверхні проходить. Тільки так можна якісно вичистити от в цих ділянках. І потім знову всередині. І зазвичай, що я помічаю, це дуже явно виражено, коли чищу, провожу професійну гігієну, угу. бачу, що у людини з одного боку, з язичної поверхні, більше всього нальоту. Угу. Я кажу одразу, так. Ви лівша чи правша? Ну, тобто одразу кажу, там, ага. якщо з лівого боку, людина лівша, якщо з правого, людина правша. Ого! А вони такі, звідки ви зрозумієте? Я кажу, та тому що вам, скоріш за все, незручно ось тут робити. Тобто ось так от, так. але треба це робити. Тобто треба розуміти, що ось так треба максимально ізогнути трошки ручку і вичистити. Так. Ага. Але діти до 10 років не вміють якісно чистити зубчики. Тобто батьки повинні допомагати в цьому. Обов'язково. До 10 років це батьківська відповідальність передивлятися і перечищувати зубчики дітям. Тому що в них просто не розвиті мануальні навики. Вони можуть вже писати, але ще ось такі рухи вони не вміють робити якісно. Слухай, зачекайте, Іран, будь ласка, хочу уточнити один момент. Наскільки потрібно докладати зусиль, аби чистити і не шкодити емалі? Сильно чи можна так ось як у легковому так, режимі? Так, не треба сильно, це ну як ручку тримати, наприклад. Тобто легенькі такі рухи повинні бути. Занадто не потрібно. Не треба, не треба. Можна травмувати і не треба багато пасти наносити на всю поверхню щіточки. Це дуже багато. Треба пів щіточки нанести пасти всього лише. І цього достатньо для якісної гігієни. Не треба, щоб увесь рот був в цій піці, щоб воно тут всюди там як в рекламі виливалося. Ні, це маркетинговий хід і це неправильно. А я маю запитання. Ми почистили отак, а поверхня... Ось так, знову неправильно. А ну-ка, покажіть, будь ласка. Зараз, секундочку. Ось так, правильно? Оп. Так, бачите? Да. А всередині? А всередині ось так. Ну, не довертається. Ось так, оп, да, так, це правильно. А ось момент про ось ці кутні зуби. Чи потрібно поверху якось ще проходити? 100%. Це єдині отакі звичайні для нас рухи, горизонтальні такі. Да? Ось такі рухи. Ось так от. Угу. Це єдиний рух, де можна заробити, тому що тут найтовша емаль, угу. і вона не зітреться. Ага. З часом у людей стираються зубчики, і це нормальний фізіологічний процес. З'являються невеличкі борозденьки такі, угу. і це нормально. Зуби теж втомлюються з часом, те, що ми живемо. Але ось тут зубчикам ніяк не пошкодити. І тим паче тут є поглиблення фізіологічні, що допомагають нам пережовувати їжу угу. і робити харчовий комок, так називаємий. Тому тут це єдині рухи, отакі горизонтальні, які ми звикли правильно, корисно робити. У мене одразу запитання ще з'явилося. Ви кажете про те, що зуби втомлюються, і ми стираємо певну емаль. Так. А якось її можна поновити ну, самому, чи це потрібно тільки з лікарем? З лікарем. З лікарем. Так. А от як, ну, в чому проявляється, наприклад, те, що емаль послаблена, щоб, знаєте, не впустити взагалі той момент, що ну все, там вже глина зубкам. Професійна гігієна і... Похід до лікаря-стоматолога кожні 6 місяців, щонайменше. 6 місяців, кожні півроку. Так, коли людина приходить до лікаря-стоматолога, вона крім того, що якщо в неї є якісь зубні відкладення, наліти, лікар і робить професійну гігієну, лікар ще дивиться, наскільки якісно вичищає, робить рекомендації, може зробити корекцію по щітці, по пасті і каже, там, наприклад, якщо як вдруг з'явилася якась каріозна порожнинка, він радить, що тут треба полікувати. І каже, наприклад, у цій ділянці от трошки більше старається емаль. Він mm-hmm. робить фотопротокол, показує на комп'ютері, розширюється зубчик, показує. Ось тут бачите, mm-hmm. ось трошки старається. Не просто в дзеркало дає там, ось подивіться, ось там десь і там в порожній та нічого не видно. Є сучасна стоматологія, є якісні фотоапарати, робляться внутрішньоротові знімки. Переноситься все на комп'ютер, показується в великому масштабі цей зубчик і розповідається, чому так. Так само і про каріс. Якщо вдруг лікар-стоматолог знайшов каріозну порожнинку, він не просто каже, ось тут каріс, давайте лікувати.
Він робить знімок рентген, він робить фотопротокол, угу. Він показує і розповідає, чому саме. І зазвичай дуже легко відрізнити здоровий зубчик від нездорового. А як? Здоровий, він світлий, чи однородного там, світлого кольору, без всяких там. Є, бувають такі маленькі, чорненькі, борозенькі посередині на жувальних зубчиках, але це не завжди каріс, треба діагностувати. Але якщо зубчик, там, чи каріозна пороженинка, чи вже пломба має такі коричневу окантовочку, тобто видно перехід, якщо видно таку чорну велику пляму під емалію, це вже каріс, її треба лікувати. І лікар-стоматолог повинен вам об'яснити, угу. Чому саме в цей зубчик треба лізти і чому саме тут треба лікувати. Це дуже важливо. І це ваше здоров'я, ваші зубчики, ви маєте право про все дізнаватися. А ось я зараз хочу у вас просто дізнатися. Ось знаєте, зараз популярні все ж таки веніри стали, і всі почали якби створювати, вдягати, робити, не знаю, як це правильно сказати. Так. Ось, а у мене є одна знайома, яка зробила веніри, і каже, якби мені хтось раніше сказав, що це не настільки корисно, що це не вирішить усі мої проблеми, я би їх і не ставила. От з вашої точки зору, взагалі, веніри, це корисно, чи це просто зараз трендово? І в яких випадках їх можна ставити, а в яких краще не треба? Це трендово. Угу. Ніж корисно, тому ага. Що зазвичай все ж прибирається частина зубчика для того, щоб зробити цей вінірчик. Тобто угу. Прибирається на ту товщину, на якої потім буде вінірчик. Так як я давав клятву лікарю України, і я розумію, що це пошкодження тканин, я не маю права рекомендувати. Але якщо у людини там велика каріозний, багато каріозних порожнинок, якщо вона відносила бреки системи, не маючи гарний рівень гігієни, і в неї там велика кількість каріозних таких плямочок, і треба змінити якусь форму зубчика, змінити колір назавжди, то це оправдано. Тобто, є на все показання. Це треба робити, і треба зрозуміти для людини, по-перше, навіщо вона це робить. Аби йти за трендом, чи аби зробити це якісно для себе. Угу. А щоб біла посмішка була, можна якось без венірів робити? А вже ж, можна світлити зубчики. Тільки не в домашніх умовах, будь ласка. Так, не використовувати соду, як в інтернеті пишуть, бо це зашкодить і зубам, і взагалі здоров'ю. Стираємість, емалі велика, чутливість потім, важка відновленість, це дуже неконтрольовано. Є сучасні методи, є гарні препарати. Якщо лікар має ліцензію чи має сертифікат проходження якісних курсів, і він розуміє, як це робити, в нього є гарні кейси, з якими може поспілкуватися. Наприклад, я можу там порадити спокійно своїх пацієнтів, які вже там пройшли якийсь процес, поспілкуйтесь, будь ласка, з ними і все дізнайтесь. Подивитися на їхню посмішку і бути задоволеним. Так, і це правильно. Дякую, що переглянули це інтерв'ю і правильно зробили, що підписалися на YouTube-канал «Правда тут». Там багато чого корисного. А ще пишіть свої коментарі і даруйте нам свої вподобайки. А ми готові дарувати вам подарунки від продукції «Джеліус». Щоб отримати приз, потрібно бути нашим другом, дивитися прямі ефіри і виконувати умови. До зустрічі!